В очікуванні нового врожаю тепличні овочі в Україні здорожчали за підрахунками експертів приблизно відсотків на 15. Серед чинників, які впливають на ціни, зростання вартості енергоносіїв і зменшення імпорту, зокрема з Європи, через блокування поляками кордонів. А от свинина та яйця цінові позиції дещо втратили. Чому і чи надовго? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун усе дізнавалась. На даний час ми вирощуємо салат «Ромен» і салат «Офіціон». Все навколо потопає у зелені. Салатами тут засаджено 4 теплиці. Але на початку повномасштабного російського наступу на Київщину, пригадує агрономиня Альона Климась, виробництво приблизно на місяць довелося призупинити. Більша частина рослин тоді загинула. Найбільше в нас постраждала 4-та теплиця. Вона саме ближче знаходиться до Скибина, там, де були активні бойові дії, і повилітало скло. Щойно змогли, теплиці відремонтували, а обсяги вирощування салатів відновили. Цього салату «Ромен», який називається, ми здаємо в тиждень після посіву 5 тисяч, а от такий офіціон, ми його сіємо 45 тисяч і йде він на реалізацію кожного тижня. Салати продають у супермаркети по всій країні. Яка собівартість, підприємці не говорять. Лише зізнаються, вона значно зросла, а значить і товар здорожчав. Його потрібно досвідчувати, особливо в нічний час. Для нас, як для виробництва, підняли світло. Насіння зросло десь до 10%, торф – 5%. А що ж із цінами на іншу городину, нашу й імпортну? Я йду з ревізією на один зі столичних ринків. Ну, все свіжі огурчики, як намальовані. Пан Сергій розповідає, ці огірки привозять із Черкащини, Дніпропетровщини та Житомирщини. Їхня вартість постійно коливається залежно від кількості зібраного. От 160-180, і це з неділі огурчик. А свіжий приїхав, він уже майже 200 гривень, 190. Бо сьогодні така ціна. Прайси на тепличні українські овочі цьогоріч, каже економіст Олег Пензин, піднялися подекуди відсотків на 15-20. Крім здорожчання енергоносіїв, на це вплинуло і зменшення імпорту через блокування поляками кордонів. У нас не балансувалося польськими огірками, помідорами, які їхали, що в нас подорожчали енергоносії, і в багатьох випадках парники у нас різко зменшили загальний обсяг виробництва на власне енергоносіях. Більше нині просять і за томати. В асортименті продавчині Альони вітчизняних поки немає. Вони ще дуже сильно дорогі. 280-300 гривень. Їх ще по такій ціні ніхто брати не буде. Натомість є з Туреччини. Ветка в нас 95, коктейльний 130. Тепличні помідори також везуть ще із Румунії та Болгарії. І теж недешево. Але все рівно, от зараз ще пару днів, і поїде достатньо дешевий імпорт з відкритого ґрунту, вже з півдня там з Туреччини, поїде з Єгипту. І я думаю, що ціни на помідори і огірки зараз будуть трошки зменшуватися. Що ж, до картоплі молодої ще дуже мало. Це біла всередині, це кремова всередині, ця така більше йде на жарку, ця на варку. Олена Васильівна із Вінниччини привезла бульбу, вирощена минулоріч на власному городі. Каже, вона вже почала в'янути і пускати паростки, тож намагається розпродати якнайшвидше. Картошечка по 25 гривень, теж подешевіла, була 30. Торгує жінка і яблуками з вінницьких садів по 25-30 гривень за кілограм. Зимою чуть-чуть, там пару рублів були дорожчі. Гривень на 30 дорожчі, ніж були восени свіжі груші із Закарпаття. В даний момент, що це на таку грушу нормальна ціна – 75 гривень. А от м'ясо таки дещо подешевшило, кажуть продавці. Зокрема, через падіння попиту. М'ясо було 200, зараз 180, даже битки. 180, 170 лопаточку віддаю, 170. Салко було таке дорожче, зараз 200, 180 стане, 150 гривень. Доступнішими стали і яйця. Великі 55, це великий гулівер. Ну і найменше це грязнувата по 35. Середнє, маленьке 40. Економіст Олег Пензин пояснює, близько третини продукції традиційно експортували. Але через протести польських аграріїв це зробити значно важче. Тож яєць на внутрішньому ринку стало більше, ніж потрібно. Більше того, французькі аграрії звернулися до Макрона з проханням ввести обмежувальні санкції проти українських яєць і кур'ятини. Тому що
об'єктивно наші яйця є дешевші. Але якщо вдасться вирішити усі проблеми, яйця знову поїдуть за кордон. І відповідно в Україні вони знову можуть здорожчати. Олена Лоскун, Андрій Марченко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.